вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. «380 упаковок виборчих бюлетенів з Центральної виборчої комісії привезли до Тернополя. 56 водіїв, які перевищили швидкість на дорогах області, зафіксували сьогодні патрульні поліцейські приладами TrueCam. 17 книг шрифтом Брайля передав тернопільським бібліотекам керівник Волинської громадської організації «Людей з інвалідністю позору». «380 упаковок виборчих бюлетенів з Центральної виборчої комісії привезли до Тернополя. Приймали їх члени окружної виборчої комісії номер 163. Вони посортували бюлетені по дільничних виборчих комісіях і звірили кількість. Як це було, Анастасія Чичко розповість. О 10:15 в 20-му кабінеті Тернопільського палацу культури «Березіль» розпочалося засідання окружної виборчої комісії номер 163. На ній були присутні 22 з 29 членів комісії. До порядку денного внесли питання про отримання виборчих бюлетенів. На порядку денному сьогоднішнього дня у нас розгляд три запитання. Перше запитання – розгляд подань щодо внесення змін до складу дільничних виборчих комісій. Друге питання – прийом бюлетенів від ЦВК. І третє – у нас питання різне. У нас бюлетені вже приїхали, потрібно тільки прийняти їх. О 10:30 члени комісії разом із головою і заступником спускаються до виходу, куди під'їхала машина із бюлетенями. Упаковки із документами працівники комісії виносять на третій поверх до приміщення, де вони будуть зберігатися. П'ятий підхід вже до бюлетенів на рахунок того, щоб їх забрати і транспортувати до кабіни, де вони будуть знаходитися. Не важко, навіть цікаво. За процесом на кожному поверсі спостерігають працівники служби спеціального зв'язку, які привезли упаковки із бюлетенями. Я контролюю, щоб бюлетені не несли ніяку іншу сторону, крім туди, де вони мають зберігати. Тому що ми в кінці, після того, як перенесемо наверх, будемо рахувати. І має бути кількість та, яка згідно з документів положена на цю окружну виборчу дільницю. На третьому поверсі упаковки сортують по дільничних виборчих комісіях. Ми їх сортуємо по кожній дільниці, щоб знати і комплектність, тобто кількість пакетів ми отримали, і відповідно мати змогу порахувати по ярличках, по упаковках, скільки всього бюлетенів прийшло на дану виборчу дільницю. Кількість бюлетенів, ну такі умови сортування, яка є на ярлику, може відрізнятися від реальної кількості бюлетенів, які є в упаковці. Тому члени ДВК, коли отримують від нас упаковки цей в себе на дільниці, розпакують їх і на своєму засіданні перерахують до одного всі бюлетені. Якщо кількість бюлетенів зазначена на упаковках не буде відповідати реальній кількості бюлетенів, вони складають акт і інформують нас про це. Після цього члени комісії звіряють кількість бюлетенів, яка вказана на упаковці, з тією, що у протоколі Центральної виборчої комісії. Упаковки не ушкоджені, кількість зійшлася. Бюлетнів було 173 301 бюлетень. Якщо користуватися законом України про вибори президента України, а саме статтею 71, частина 7, в якій передбачено наступне. Виборчі бюлетені для кожної виборчої дільниці виготовляються у кількості, що на 0,5% перевищує кількість виборців. Виборчі бюлетені будуть зберігатися у цьому приміщенні в Палаці культури Березіль на третьому поверсі спеціалізованої виділеній кімнаті під службою охорони і персоналізацією. Ми кабінет опечатуємо. Щойно приміщення з виборчими бюлетенями опечатали. Тут вони зберігатимуться до п'ятниці. Після цього їх передадуть у дільничні виборчі комісії. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини. В Тернопільській області, окрім 163-ї, є ще 4 окружних виборчих комісії. Як нам повідомив виконувач обов'язків директора обласного вузла служби спеціального зв'язку Олег Погрібний, 25 березня упаковки із виборчими бюлетенями перевезли до Чортківської окружної комісії номер 167, Теребовлянської окружної комісії номер 166 і Збаразької комісії номер 164. В
Вчора бюлетені передали у зборі в окружну комісію номер 165. Виборчий бюлетень має 10 ступенів захисту від підробки. Наприклад, при спробі скопіювати його проявляється напис «Увага». Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок. За час незалежності України бюлетень є найбільшим за розміром – 20 на 80 сантиметрів. Вибори президента України відбудуться 31 березня. На них зареєструвалися 39 кандидатів. Сьогодні один із кандидатів на пост президента України Олександр Мороз на своїй сторінці у соцмережі Facebook розмістив заяву, в якій повідомив, що знімає свою кандидатуру з виборів. Ми зателефонували до нього, щоб перевірити цю інформацію. Це правда. Я просто у загальному цьому фарсі, як ці вибори, не хочу брати участь, знаючи, скільки дописано в реєстрі виборців, їх на мільйон більше, ніж на минулих виборах було, хоч люди виїжджали, і частина позбавлена права голосувати. І так, як формується комісія, як проводиться ця загальна підготовка, я вважаю, інформації достатньо вже, і претензії одних кандидатів до інших. Я не хочу брати участь в цьому, так знати, змаганні чистолюбства. За словами речника Центральної виборчої комісії Костянтина Хівренка, прізвище кандидата на пост президента України Олександра Мороза все одно буде у бюлетенях. Я вас офіційно запевняю, що станом на 18 годину 27 березня до Центральної виборчої комісії не надходило жодного документа за підписом пана Мороза з тих чи інших питань, пов'язаних зі зняттям з виборів. Це перше. Друге. Подібну заяву, згідно закону про вибори президента України, можна було подати до 24 години 7 березня. Після того, згідно з тим самим законом, Центральна виборча комісія не пізніше, ніж наступного дня, а це в абсолютних датах 8 березня, повинна була прийняти відповідне рішення згідно з поданим документом, тобто відповідною заявою. Пан Мороз навіть за умови подачі офіційної заяви, а не в Фейсбуці, на те залишиться в виборчому бюлетені. Дедлайн 24 година 7 березня. Василю Габору, який сьогодні травмувався в аварії на Кременеччині, рідні та друзі збирають кошти на лікування. Про це нам повідомив брат Василя Сергій Габор. Зараз травмований перебуває у відділенні невідкладних станів Тернопільської обласної університетської лікарні. Його родичі від коментарів на камеру відмовилися. Член наглядової ради лікарні Наталія Турецька коментувати стан травмованого головному лікарю Василю Бліхарю заборонила. Як повідомив Сергій Габор, травмований зараз в комі. Його стан він назвав стабільно поганим. Зазначу, аварія трапилася сьогодні вранці на автодорозі Радивилів-Кременець-Остріг. Транспортна пригода сталася 27 березня о 7 годині 30 хвилин ранку. До кременецьких поліцейських зателефонували очевидці дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на трасі Кременець-Шумськ. Туди виїхала слідчо-оперативна група. Власне, вони там побачили автомобіль «Мазда», який за попередньою версією водій, якого не впорався з керуванням, автомобіль розкрутило на засніженій дорозі. Він виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з вантажним автомобілем «ДАФ». Від сильного удару водій вилетів з автомобіля «Мазда». Власне, поліцейські йому надали першу медичну допомогу ще до приїзду швидкої допомоги. Лікарі Шумської центральної лікарні районної встановили черепно-мозкову важку травму, також інші травми. На цих кадрах ви бачите наслідки дорожньо-транспортної пригоди. За словами Сергія Крети, зараз слідчі встановлюють деталі аварії. 56 водіїв, які перевищили швидкість на дорогах області, сьогодні зафіксували інспектори патрульної поліції приладами TrueCam. Поліцейські патрулювали на трасах М-12 у напрямку Підволочиська, М-09 у напрямку Львова та М-19 у напрямку Чернівців. Від 9.30 працюють інспектори патрульної поліції на трасі М-12 поблизу села Смиківці.
Приладом-трюкам вимірюють швидкість автомобілів, які рухаються трасою. Тут є такий хрестик. Цей хрестик ми наводимо на автомобіль, який наближається до нас, на відстані до 1000 метрів. Зажимаємо кнопку і очікуємо, він показує швидкість. Коли швидкість є більше 73 включно і більше, тоді здійснюється замір швидкості і здійснюється відеофіксація порушення правил дорожнього руху. І цей фрагмент відео зберігається на трукамі. За 3 години роботи зупинили 7 порушників. Пане водій, ви рухалися зі швидкістю 77 км за годину в населеному пункті, що забороняється. Привіт, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль. Пане Михайло, у вас зараз буде винесена постанова за частиною першої статті 122. Більше не буде. Прошу. Перший раз. Розумієте, тут попередження не передбачено. Тут суто штраф, тим більше перевищення швидкості, все зафіксовано на трукам. Особа, яка притягує до адміністративної відповідальності, має право на ньому за матеріальні справи, виявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката, ніж вся у галузі права. Маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову, якою ведеться провадження. Також маєте право оскаржити наші дії судді. Будете мати 10 днів оскаржити постанову, 15 днів оплатити. Штраф 255 гривень. Чому перевищили? Та що ти не подивився? Не бачили знаків? Та бачив знак. Скажіть, будь ласка, ваші подальші дії будете оплачувати чи оскаржувати? Не, оплачу. І більше такого не буду робив. Водія оштрафували на 255 гривень. Автомобіль марки ВАЗ-2108. Рухався зі швидкістю 77 км на годину, що на 27 км перевищує допустиму швидкість в населених пунктах. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Перший прилад TrueCam патрульна поліція області отримала 3 грудня минулого року, ще 2 прилади 25 березня цього року. Від 3 грудня оштрафували більше 1500 водіїв, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. Використовувати пристрої TrueCam у пілотному режимі в Україні почали 8 жовтня. З 16 жовтня патрульна поліція України почала штрафувати учасників дорожнього руху за перевищення швидкості, яке зафіксували ці пристрої. Зазначу, за перевищення обмежень швидкості руху більше як на 20 км за годину – штраф у розмірі 255 гривень. За перевищення швидкості більше як на 50 км за годину – штраф 510 гривень. Сімнадцять книг шрифтом Брайля безкоштовно передав тернопільським бібліотекам керівник Волинського осередку громадської організації людей з інвалідністю позору Віталій Ткачук. Сьогодні під час акції «Почуй мене серцем», яку провели у Центральній міській бібліотеці для дорослих, він презентував 4 видання. Це приміщення Центральної міської бібліотеки на вулиці Руській. Тут зібралися майже 30 тернополян. Із пов'язками на очах вони слухають відеоролик та музику у виконанні тернопільської школярки Ірини Лупійчук. Директор централізованої бібліотечної системи Світлана Козелко розповідає, у такий спосіб хотіли привернути увагу до людей з вадами зору. На такій платформі ми хотіли влаштувати дискусію і привернути увагу до людей з особливими проблемами зору. З Віталієм Ткачуком ми списувалися по Фейсбуці з прошлого року, і він нам по пошті новій передав 7 книжок. Сьогодні він довіз ще 10 книжечок. І ми в кінці підпишемо договір про співпрацю, в якому буде обумовлено, що книжечки будуть регулярно поступати в фонд бібліотеки, і ми будемо формувати в одній бібліотеці цей фонд. Це 8-ма бібліотека для дорослих на Лепкого 6. Сьогодні Віталій Ткачук презентував у Тернополі 4 видання. Ми надрукували більше 20 книжок. Це є як книжки для дитячі книжки, так і книги для дорослих. Це волонтери, мобілізація добра, про розповіді про АТО. Це є книги дитячих письменників, як волинських, так і львівських. Ми співпрацюємо з Вічадо,
видавництво «Свічадо». Ми співпрацюємо з Волинською обласною друкарнею, яка нам допомагає. Ми друкуємо книги, а вони виконують палітурні роботи. Ми привезли 4 книги про Луцьк. Є тут книжка «Луцьк. Прогулянки містом», де книга шрифтом Брайля, і є архітектурні пам'ятки, зображені на малюнках, і ви зможете ознайомитись з нашим містом. От. Тобто я звертаюсь до незрячих людей, щоб вони заходили в цю бібліотеку тернопільську, міську ЦБС, і брали книжки, читали. Це було дуже круто, насправді. Молитовник шрифтом Брайля подарувала бібліотеці педагог з 35-річним стажем тернополянка Євгенія Чехунова. А я принесла такий молитовничок, то таке нове видання для незрячих греко-католицької церкви. Цей молитовничок якраз до ювілею 210-річчя від дня народження Луї Брайля. Голова правління обласної організації Українського товариства сліпих Олег Войтович розповідає, книг, надрукованих рельєфним шрифтом, недостатньо. В нас по області таких, що користуються рельєфним шрифтом, буде десь до 300 чоловік. Таких книг не вистачає. Чому? Зараз часто лунають думки, що на дворі 21 століття, є цифрові інформаційні там носії інформації, і вони замінюють шрифт Брайля, брайлівські книжки просто. Це зручніше людям користуватися, але, дорогі мої, людина повинна вміти читати, писати, бо на дворі 21 століття. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. 32 учнів з Тернополя взяли участь у фестивалі «STEM весна». Протягом 3 годин діти відвідали 8 наукових майстер-класів. STEM є окремим освітнім напрямком, що поєднує інноваційні технології у вивченні природничих і художніх дисциплін. Фестиваль входить в освітню програму STEM – це вивчення та викладання складних речей простим, доступним та зрозумілим способом. Навчально-пізнавальний захід відбувся на фізико-математичному факультеті Тернопільського педуніверситету. Повідомила завідувач кафедри інформатики Надія Балик. Це перша локація фестивалю STEM весна. Тут діти вчаться працювати у 3 інноваційних проєктах. Другокласник Максим Таліш пробує ліпити з кінетичного піску. Я робив акваріум або, ще кажуть, море. Якщо щось поліпиш, буде дуже гарно і музику зато розвинеться. Діти вчаться проєктувати 3D-ручкою. Цей метелик восьмирічної Насті Риж. Треба те, що від контура не виходити. Обережно, щоб не обпікти собі пальці. Зараз діти молодшого шкільного віку працюють у STEM-проєкті, реально у віртуальний світ. Вони створюють проєкти у віртуальній реальності за допомогою телефону, малюнку та спеціальної програми. Третьокласник Володимир Заставецький розмалював заготовлений малюнок і оживив героя мультфільму «Рейнджера» за допомогою безкоштовної програми на телефоні. Показали, як він міняє колір, як він б'ється, як призиває свого зорда. З них можна робити різні фільми і різні комп'ютерні ігри. Діти знайомляться з об'єктами живої, неживої природи, з предметами їх найближчого оточення і створюють доповнену реальність, оживляють те, що вийшло у них з-під їхнього малюнка. Цікаво для них, що вони передбачають, а що буде робити їхній герой. Що, яка поведінка може бути запрограмована дорослими людьми? А це локація технологій розумних речей, інтернету та робототехніки. Тут учні середніх класів вивчають програмування, вчаться керувати роботом-скорпіоном, знайомляться з роботою розумної теплиці. П'ятикласниця Галина Бачан на такому фестивалі вперше. Дівчинка хоче навчатися на гуртку з робототехніки. Спритовуючи певні команди для роботів, ми розвиваємо свою логіку, щоб правильно поставити от саме команду, щоб він виконав саме таку дію. І я вважаю, що це дуже цікаво. Ангеліна Лучка прийшла на фестиваль, щоб дізнатись про роботу 3D-принтера та як на ньому друкують моделі предметів. Я не знала, що пластик розігрівається таким звуком. Я думаю, її застосовують в музеях десь, щоб виглядало гарно. Можна створити деталі, які неможливо зробити в реальності. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.
Фестиваль STEM «Весна» у Тернополі провели вперше. Наступний фестиваль на фізико-математичному факультеті Тернопільського педуніверситету відбудеться у квітні, повідомила Надія Балик. Сьогодні в Тернопільському драмтеатрі відбулася прем'єра комедії «Притчі на три дії. Вуйцьо з крилами». Драматургічну інтерпретацію оповідання Габріеля Маркеса «Старигань з крилами» зробив письменник з Ужгорода Олександр Гаврош. На прем'єрному показі побувала наша Анжела Шова. На сцені карпатське село Кривохатка. Саме тут з'являється істота з крилами – ангел. Люди по-різному ставляться до його появи. Над виставою працювали близько 2 місяців. Напередодні прем'єри ми побували на генеральній репетиції і поспілкувалися з виконавцями головних ролей. Дівчинка, яка свято вірить в те, що ця людина, яка появилася в нас на подвір'ї, цей ангел, все ж таки він полетить. І що він є дійсно ангелом, що він є тою вірою, тим чудом, яке ми так надіємося. В самій постановці персонаж є тим чудом, який змушує всіх персонажів поглянути на себе, зазирнути в своє внутрішнє єство і зрозуміти, що чудо насправді всередині в нас. Режисер-постановник Олег Мосійчук розповів, «Вуйця з крилами» – вистава про віру. Людям був даний ще один шанс, да? Прилетів ангел, прилетіло те світло. Ось і як ці люди поводять себе, і чи змінюють ці люди себе на те, щоб світ став гармонійнішим і красивішим, про це, власне, йдеться в першооснові матеріалу. В антракті глядачі поділилися першими враженнями від прем'єри. Ангел, актор, який грає ангела, ну просто він ніяких слів ще не сказав, але, знаєте, це так передається, ці емоції, його переляканість, так, він спустився до людей, ось, і люди, які перелякані, ось священник, отець, так, як він передав всі проблеми наші, як сусіди між собою, тобто, мені здається, це втілене все наше, що зараз між нами відбувається з людьми. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Після вистави зі сцени оголосили про присвоєння звання заслуженого артиста України актору Тернопільського драмтеатру Миколі Петрушенку, головному диригенту Василю Драгомирецькому та головному режисеру Тернопільського театру актора і ляльки Володимиру Лісовому. Звання заслужений художник України присвоїли головному художнику обласного драмтеатру Григорію Лоїку. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.